Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність. Нью-Йорк на Донеччині щодня потрапляє у зведення Міноборони як населений пункт, по якому росіяни відпрацювали з артилерії чи скинули авіабомби. В місті досі мешкає близько 2000 людей. Ті, хто залишився, живуть без жодних комунікацій та у посічених осколками будинках. Далі репортаж Владислава Круглова. На шляху до позицій піхотинців, що тримають оборону на околицях Нью-Йорка, проїжджаємо через Турецьк. Його росіяни щоденно обстрілюють з артилерії та скидають на місто авіабомби. Цього разу осколками від 152-го калібру посікло хлібовозку. На щастя, без жертв. Авіаційні бомби прилітають зараз на Нью-Йорк, Турецьк щодня. Власне, так само вчора ми були свідками безпосередньо, коли заходились на позиції, як прилетіло по Нью-Йорку і... Постійно, щодня нові руйнування, все більше людей зазнає поранень та гинуть. Попри постійні обстріли, у населеному пункті залишається до 2000 людей. Навіть на одній з наближених до фронту вулиць у Нью-Йорку є життя. Сьогодні у подружжя Раїси та Анатолія річниця весілля. 63-й рік, бачиш? Угу. Писарева Раїса Олексіївна. То вітаю вас. 60 років спільного життя. Раїса та Анатолій кажуть, все, що нажили, тут покинути не можуть. Проте і жити під обстрілами морально важко. Я сама більше боюся, це от коли летить ракета, і от этот шум, коли взрив, припадками всю трусить, балакати не можу. Взагалі на цій вулиці Нью-Йорка сьогодні людно, бо волонтери привезли чергову допомогу – їжу та засоби гігієни. Хлопці, в мене за трьох. Ми не обіжені. Якби ще тільки снаряди не літали, все було б добре. Та ракети в останнє час нас пугають. Он скільки домів у нас тут порозбивали. Пані Світлана родом з сусіднього села, але майже все життя прожила у Нью-Йорку. До війни працювала продавчиною у крамниці. За останні півтора роки війни росіяни забрали у неї все. У мене теж вдома новий сарай розбили, дві собаки вбили, похоронили. Гараж новий розбили, що хата вся посічена осколками. А уїхати не можу, у мене брат інвалід першої групи і мама, вони не ходячі. Я з ними за цього тут і сижу, вже б давно уїхала. Піхотинці, які тримають оборону на околицях населеного пункту, кажуть, на жаль, ось такі скупчення людей у Нью-Йорку росіяни часто і обстрілюють. Вони наводяться авіацію, це прилітає Орлан, він фіксує, чим більше скупчення. Кожного дня прилітає авіація, запуск кабів. А в загальному в нас це артилерія, міномети. Піхотинці кажуть, надійно тримають оборону Нью-Йорка та по кілька десятків метрів щодня просуваються вперед. Нью-Йорк – черговий населений пункт Донеччини, який рашисти намагаються стерти з лиця землі. Та українські військовослужбовці кажуть, окрім цілої системи оборонних споруд, з нашого боку підступи до селища заміновано не гірше, ніж з російського. Тому ворог сюди точно не пройде. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факт ICTV. Єдині новини.